Чи домовилися? Байден і Путін провели перемовини, про які говорив увесь світ. Чому про результати відомо так мало, а дані, які є, суперечливі? Буремний рік, штурм Капітолію, перемога Талібану та напруга на кордонах. Які сторінки додасть 2021 до світової історії і чим запам'ятається українцям? Вірусний трилер, який повороти сюжету подарував нам ковідний серіал сезону 2021 і на які несподіванки чекати у наступних серіях. Усі на свято. Тисячі українців готуються зустріти Новий рік на головних площах українських міст. Який настрій панує біля головної ялинки країни? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Про що домовилися із Москвою? Попри дату, коли зазвичай взагалі не стається жодних важливих подій, ЗМІ сьогодні багато пишуть про велику політику. Американська преса обговорює підсумки телефонної розмови Байдена і Путіна. І коментують їх геть по-різному. Отже, як усе відбувалося і що казали про Україну, Дмитро Анопченко зібрав усю інформацію із різних джерел. Ця розмова тривала 50 хвилин, і щодо її підсумків, інформація абсолютно різна. Аби мати об'єктивну картину, давайте подивимось всі джерела. Є повідомлення для преси від Білого Дому, процитую, президент Байден закликав Росію до деескалації напруженості з Україною. Він чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати та їхні союзники і партнери виробили рішучу відповідь, якщо Росія вторгнеться в Україну. Тобто є офіційну позицію, оголосили. А окремо із пресою, і я теж отримав запрошення, не під запис поговорив високопосадовець Ради національної безпеки Сполучених Штатів. Ну і тут вже багато цікавих подробиць. І про те, що Джо Байден готувався до розмови з Москвою 2 дні. І що розмова була суто діловою, сухою, навіть без натяку на найменші теплі емоції. І кожен досить жорстко відстоював власні позиції. Головна домовленість, що 10 січня стартує стратегічний діалог з Москвою. І весь 2022, схоже, буде роком перемов. Тут 2 дуже важливі позиції. Зверніть на них увагу. По-перше, у Радбезі США заявляють, що до ситуації до українського кордоні керуватиметься не обіцянками, що лунають з Кремля, які б вони не були, а будуть ретельно моніторити ситуацію і в разі потреби реагувати. По-друге, щодо ймовірного розширення НАТО, прозвучало запевнення, що це рішення має ухвалити сам Альянс у переговорах з країною, яка хоче до нього вступити, і не справа Сполучених Штатів на це якось впливати. Ну, звісно ж, є і третє джерело інформації – заяви з Кремля. Цікаво, що вони кардинально відрізняються від того, що я почув тут, у Вашингтоні, і на даний момент з офіційних американських джерел цьому немає підтвердження, але немає також і спростування. Так от, у Москві заявляють, що Джо Байден начебто пообіцяв, що Сполучені Штати не розміщуватимуть в Україні ударного наступального озброєння. Це в Москві вважають головним і прагнуть закріпити письмово. Друге, кажуть, що Путін заявив Байдену, що запровадження українського пакету санкцій призвело б до повного розриву відносин Росії із Заходом. Є і коментарі преси, яка намагалася з'ясувати додаткові деталі. І тут зверну увагу на повідомлення National Public Radio. Буцімто Росія хоче письмових зобов'язань того, що Україна не буде членом НАТО, а західні сили і зброю виведуть з інших республік колишнього СРСР. Але, пишуть, США такі гарантії надати відмовляються. «Нью-Йорк Таймс» написала, цитую, «вимоги Росії є такими масштабними, що їх розцінюють як розмінну монету для перемов чи навіть виправдання війни, коли їх неминуче відкинуть». Водночас і політико, і впливово «Washington Post» прогнозують інше, що після цієї розмови Росія налаштована позитивно. І на нас чекає нормалізація ситуації, через яку в останні місяці і тижні ми з вами так сильно переживали. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Кінець епохи Меркель, штурм Капітолію США, брязкання Росією зброєю на українських кордонах, прориви мігрантів через Білорусь до ЄС і вивід військ США з Афганістану. Таким був політичний 2021. До чого призвели всі ці події? Дивіться далі. Знесена огорожа, вибиті шибки, зламані двері, сльозогінний газ, постріли і щонайменше 5 загиблих. Штурм Капітолію прихильниками Дональда Трампа став чорним днем у історії США. Ми вас все одно звідси виженемо до бісової матері. Ми вам таке пекло, що зробимо.
Незгодні з результатами виборів вирішили захопити Білий дім. І так і прорвалися всередину. Перших осіб країни перевели в бункер, конгресменів терміново евакуювали. Співробітникам і пресі наказали лягти на підлогу і не піднімати голів. Не здавайтеся! Ми не віддамо цим виродкам те, що належить нам! Щоб стримати протест у столиці США, тоді запровадили комендантську годину. Через тиждень Палата представників Сполучених Штатів вдруге оголосила імпічмент Дональду Трампу. А ще через один пройшла інавгурація Джо Байдена, який став 46-м президентом США. Я буду президентом для всіх американців. Америка повертається. Головний меседж Джо Байдена Європі. У першу чергу примирився з Ангелою Меркель. Скасував санкції щодо Північного потоку 2. Канцлерка обіцяла, транзит Україною збережеться. А вже за кілька місяців покинула свій пост. Другий став кінцем епохи Меркель. На посаді канцлерка перебувала 16 років. Її замінив Олаф Шольц. Очолив коаліцію з трьох партій – ездеків, лібералів і зелених. На останні місяці правління Меркель випало одразу кілька криз. Зокрема, їй довелося дзвонити Олександру Лукашенку, щоб зупинити міграційну кризу на білорусько-польському кордоні. Восени тисячі мігрантів з Близького Сходу та Афганістану намагалися прорватися через Білорусь до Польщі, а потім до Німеччини. Лукашенко спростив для них візовий режим та збільшив кількість авіарейсів до Мінська з країн Близького Сходу. У Брюсселі чітко заявляли, це не міграційна криза, а спроба Лукашенка дестабілізувати ЄС. Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону. Розпочалось усе із затримання білоруського блогера-опозиціонера Романа Протасевича. Наприкінці травня Лукашенко примусив сісти в Мінському аеропорту літак авіакомпанії «Райнейр», який у Білорусі взагалі зупинятися не мав. На борту був Протасевич. Саме він вів телеграм-канал «Нєхта», де координували протести в Білорусі. Лукашенко лично устроїв міжнародний скандал і використовував воєнну авіацію проти мирних громадян Білорусі і стран Європи. ЄС відповів санкціями. Білоруським авіалініям заборонили сідати в європейські аеропорти, а європейським авіакомпаніям рекомендували оминати повітряний простір Білорусі. А Лукашенко в рази збільшив кількість авіарейсів до країн Близького Сходу та Афганістану. Потенційних біженців там було чимало. Наприкінці серпня США завершили 20-річну місію в Афганістані. Влада перейшла до режиму «Талібан». Україні знову взялися публічно страчувати людей. Жінкам заборонили займатися спортом та навчатися в університетах. У Кабул повертається Аль-Каїда, а афганці почали масово тікати на захід. Лукашенко їм допомагав, поки йому не подзвонила Меркель. Вона мене попросила, відповідно, відправити на родину тих, хто у нас є. Я сказав, що ми будемо над цим працювати. Дзвонила Ангела Меркель Путіну, а потім вже її наступник Олаф Шольц. Тепер через українські кордони. Наприкінці осені розвідка США повідомила про значне нарощення сил РФ. ЄС взявся готувати санкції, проте запроваджувати їх не квапився. Напоготові додаткові санкції. Якщо Росія вживатиме подальших агресивних дій проти України, плата за це буде великою, а наслідки – серйозними. Які лідери пропонують формат реагування на ймовірну ескалацію після ймовірної ескалації з боку Російської Федерації і запровадити потужну санкційну політику. Тут мені здається, що ми змогли пояснити нашим європейським колегам, що санкційна політика після вже нікого, чесно кажучи, не дуже цікавить. Брязкання зброєю навколо України дозволило президентові Росії змусити світових лідерів із ним рахуватися і опинитися за столом перемовин. Йому телефонували Меркель, Байден, Макрон, а вже в середині січня вперше після років перемовин відбудеться засідання комісії Росія-НАТО. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».
2021 був щедрим на події і на промахи. Українці традиційно у передноворічній метушні підбивають підсумки. Навіть політики згадують цьогорічні успіхи та невдачі. Утім, дарують краянам найкращі побажання та привітання. Прежде всего, чтобы вернулась добрая, спокойная, стабильная и прогнозируемая страна, которая была у нас еще несколько лет назад. Чтобы людей не мучили вот эти вот страхи, чтобы люди спокойно смотрели в завтрашний день, чтобы никто не болел, чтобы побороли мы эту эпидемию, и человечество, и мы. Чтобы все были живы, здоровы, счастливы, успешны. Дай Бог всем. Навіть обстріли не зіпсували святкового настрою нашим бійцям на передовій, попри те, що ворог гатив із гранатометів, українські військові знайшли час і ялинку прикрасити, і близьких привітати. Про Новий рік в окопах вже готовий нам розказати Ігор Левинок. Ігорю, як там святкують? Вітаю, Наталю. Зараз ми перебуваємо в селищі Півки, це фактично передмістя Донецька. Незважаючи на новорічне свято, становище на передовій досить напружене, бо ворог постійно вдається до збройних провокацій, тож самий Новий рік більшість солдатів проведуть на бойовому чергуванні, адже досвід минулих років підказує, що свята на передовій зазвичай минають дуже гучно. З оружия стріляють різні. Не только стрелковые, но и работают, и крупные немножко. Минометы работают, АГСы работают. Вот. В основном это, как говорят, поздравления оттуда. Ну, естественно, мы с разрешения командования тоже посылаем хорошие поздравления. Даем о себе знать, что здесь все-таки стоит надежная защита, надежная граница и хороший тыл для наших мирных граждан. Та попри все, настрій у наших армійців святковий, і ворогу ні за що не вдасться його зіпсувати. Хлопці нарядили чудову ялинку. З нами зараз наші захисники, і я передаю їм слово. Що ж, з Новим роком вас, українці, та миру вам. Віри в свої збройні сили та мирного неба над головою. Рідна Україна, рідний наш український народ, мамуля, моя сім'я, з Новим роком. Вірте в нас так, як ми віримо в свій народ. Слава Україні! І ми також приєднуємося до усіх привітань та побажань. З Новим роком, студія! Дякую, Ігорю. Ігор Левинок. Про Новий рік на фронті. Справжня драма у лікарні Запоріжжя. Там помер дворічний хлопчик, і його батьки кажуть, що вбили його байдужість лікарів. Вони вже подали заяву у поліцію. У чому саме звинувачують медиків і чому ті подали на згорьованих родичів зустрічну заяву, нам розкаже Інна Гогой. Крізь сльози родичі маленького Давида розповідають, як тиждень тому він потрапив до обласної дитячої лікарні в Запоріжжі. Нібито з обструктивним бронхітом. Хлопчик був активним, грався у відділенні з іншими дітьми. А 30 грудня його стан погіршився. Він проснувся, його відкапали капельниці, і йому на глобуліни. Та ти ребенку плохо стало. Ми говоримо, зачем його вводити? У ребенка на нього була вже єдина ж один раз ми його вводили, і у ребенка була реакція. Зі слів мами хлопчика, чекати лікаря довелося близько півгодини. Дитину перевели в реанімацію, де через кілька годин вона померла. У тому, що сталося, родичі Давида звинувачують лікарів. Коли ми просили о помощі, всі мами слышали, як я вибігала неоднократно, тому що це благо, вообще то, що я знаходилась рядом, мама не могла ребенка оставить, потому что он мог и захлебнуться. При этом врачи не находились, никто рядом. Причину смерти дитини лікарі не повідомляють. Аби отримати відповіді на свої запитання, родичі хлопчика прийшли до лікарні. Эти кричать, ламають двері, держать дві кабіни. І за жінчин, мужчина, со всей дурі, як ударив. Експертиза поставить всі точки над «и» і скаже, хто виноват і хто не виноват. Но доказувати силою на території больниці бить врача, бить медперсонал в реанімації, громить мебель, громить двері – цього ніхто ще не дозволив. Чи є провина лікарів у тому, що сталося, нині з'ясовує поліція. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Тобто невиконання чи неналежне виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх професійних обов'язків. Водночас заяву правоохоронці отримали і від лікарів щодо дій з боку родичів померлого хлопчика. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.
ще більше хворих. В останній день року кількість інфікованих ковідом зросла. Вірус підтвердили в понад 7 тисяч українців. Але тих, хто одужав, більше, приблизно 8,5 тисяч. 209 людей померли. Київ лідирує. Минулої доби у столиці зафіксували майже 1200 випадків захворювання. Щодо імунізації, то повністю вакцинувалися вже 14,5 мільйонів українців. Це понад 44% дорослого населення країни. І наразі всі регіони перебувають у жовтій карантинній зоні. Рік, що минає, запам'ятається нам багатьма подіями міжнародними, як от виведення військ США з Афганістану, і спортивними, це проведення Олімпіади і Параолімпіади, скасованих у 20-му через коронавірус. До речі, цьогоріч вперше за 2 роки з'явилося світло у кінці тунелю і прозвучали прогнози про ймовірне закінчення пандемії. Недарма ж слово 2021 року – це вакцина. Про це і згадаємо. Чому Україна мали не останню в Європі почала щеплювати громадян? Як батогами і пряниками стимулювали цю імунізацію? І чи є шанс, що наступного року ми таки зможемо жити без QR-кодів? Про неї цього року говорили дуже багато і дуже довго на неї чекали. Та коли вона з'явилася в нас, то обросла міфами і протестами. Вакцина проти ковіду. Якби про історію зі щепленням знімали б кіно, в Україні це був би гостросюжетний серіал, який ще й досі не закінчився. Хоча дату прем'єри назвали заздалегідь. 15 лютого. Запевняли, усе готове. І поетапний план вакцинації є, і накази, і пункти щеплення. Щоправда, на папері. Бо не було головного – вакцини. Обіцяні дати прем'єри минули. Аж несподівано, тодішній головний герой, міністр Степанов, вилетів у Індію і повернувся з... Одна вже знаходиться в машині палета. Зараз вони вантажать другу палету. А в них перші 500 тисяч доз та не обіцяної раніше AstraZeneca, а її індійської версії Covishield. Обидва препарати, мовляв, роблять за однією формулою. І ось нарешті, 24 лютого, кампанія стартує. У перших рядах медики і військовики. Та вакцинація йде дуже мляво. Тож свої плечі одне за одним підставляють і урядовці, і президент. Всім рекомендую. І цю партію розтягнули майже на 1,5 місяці, аж доки в Україні не з'явилися альтернативи – CoronaVac, Pfizer, а потім і Moderna. А разом із ними – нова хвиля коронавірусу. Та охочих щепитися не побільшало. Серія за серією, і глядачі занудьгували. Перегляди невисокі усі 3 місяці. Тож сценаристи вигадують новий поворот і змінюють головного героя. І замість Степанова, який дуже не хотів покидати міністерське крісло, приходить його заступник Ляшко. Вакцин завозять дедалі більше, і в липні відкривають центри масової імунізації. І нарешті охочих вколотися побільшало, бо саме тоді Європа почала жити за ковід-паспортами. Мене кілька місяців, і такий поворот чекатиме й нас. Осіння хвиля коронавірусу. Антирекорд за антирекордом. У Мінохорони здоров'я переконують, 9 із 10 госпіталізованих не вакциновані. Моршин, де щепилися 70% дорослих городян, стає і прикладом, і містом мрії. Восени ковід-сертифікат стає невід'ємною частиною нашого життя. Спочатку забороняють поїздки між областями без відмітки про вакцинацію або негативного тесту. В червоній зоні без QR-коду нікуди. На когось це таки подіяло. Хочеться якби посещати магазини, кафе. І в чергах по вакцину доходило й до бійок. Потім нещеплених вчителів і чиновників вирішили усувати від роботи. Інколи зі скандалами та поліцією. На мене скандація ніяк не можна робити. Якщо ми з вами будемо спілкуватися, будь ласка, давайте її посидіть. Такі стимули мали і зворотній ефект – бум липових сертифікатів, а ще продаж магнітів-античипів і масові протести антивакцинаторів. Ви про чіпи пожартували все-таки? Ні, чіпи, не пожартували. Ні, не пожартували. Щоправда, коронаскептики протестували і в Європі, і ці мітинги були навіть більш видовищними.
Та під кінець року у вакцинальному серіалі новий сюжетний поворот. Окрім батога, вирішили дати й пряник. 1000 гривень для усіх двічі щеплених. І от результат. Нині імунізовані майже 40% дорослого населення. Хоча для колективного імунітету треба вдвічі більше. Та ще й бустерну третю дозу. Міністр переконує, вакцин наступного року вистачить усім. У нас вже законтрактовано 25 мільйонів на 2022 вакцини Pfizer. В нас законтрактовано близько 6,5 мільйонів вакцини CoronaVac. Тож знову чекаємо нових серій і нових поворотів. І дуже сподіваємося, що це таки буде завершальний сезон. Бо масова вакцинація, за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, таки дає надію, що пандемія завершиться. І вже у 2022 році. Анна Каменєва, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». В останні години перед Новим роком багато українців ще вбирають свої ялинки. Ексклюзивні хендмейд прикраси завжди модні. Коштують вони дорого, але їх можна зробити самостійно. Вишукану новорічну оздобу з підручних матеріалів виготовляє майстриня з Буковини. Прикраси бачив Іван Сиряцький. Старовинний годинник, ялинка з вогнями та незвичайні прикраси. У домівці майстрині хендмейду Олесі Шаргут панує новорічна атмосфера. Жінка починає приготування ще на початку грудня. Для виготовлення декору використовує переважно природні матеріали. Підсвічники з шишок, ялинки з сосни, хвої, ось вони, ялинки з туї, текстильні, віночки з гілля берези, дуже люблю. Жінка чи не єдина в Україні створює картини з медичної вати, а до зимових свят із цього ж матеріалу виготовляє ось таких сніговиків. Окрім вати, використовує гіпсові бинти та клей ПВА. Основа сніговика – дві повітряні кульки. Перша – це тулуб, побільше кулька, і менша – це голова. Надуваємо наші повітряні кулі. Перша наша дія – намочуємо гіпсові бинти і приліплюємо їх на повітряну кулю. Чекаємо до повного вистигання. Промазуємо це клеєм ПВА і ватою. І так робимо декілька шарів, 3-4 рази. Вимученою в ПВА ватою викладає руки, ноги, шапку із шарфом та ніс морквинку. Розфарбовує фігуру акриловими фарбами. І останній штрих – посипати сніговика штучним снігом. На все про все потрібно 2 тижні. Олеся навчає хендмейду школярів. Третьокласник Сашко свої вироби подарує батькам. Те, що я руками роблю. Можна ялиночку зробити і подарувати. Щось намалювати, наприклад. Маленька Вероніка також чекає свят, щоб привітати близьких власноруч зробленими подарунками. Я люблю Новий рік, бо там є подарки, Дід Мороз, ялинки, сніг. Можна зробити якусь іграшку своїми руками і подарити свої подружки. Знайти матеріали для новорічного декору та прикрас – не проблема, каже майстриня. Достатньо прогулятися парком чи лісом та пофантазувати. Адже все натуральне завжди у тренді. А ще нині особливо актуальна екотематика. Я вважаю, що нерозумно на місяць часу нищити ялинки. Спилювати ялинки, ставити просто, щоб потішитися. Вже краще посадити і наряджати, прикрашати ялиночку свою в саду. Та головне все ж не прикраси та декор, а люди, з якими поділяєш святкові миті. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Новий 2022 рік першими зустріли жителі полінезійського острова Тонга. Невдовзі після цього святкувати почали у Новій Зеландії. Та замість фейерверків в Окленді влаштували світове шоу. Радіовежу та міст у центрі столиці прикрасили десятки тисяч вогнів. Далі Новий рік зустрічала вже Австралія. Опівночі там у небо запустили 6 тонн піротехніки. Засяяли салюти у формі кубів, завитків і навіть китів. Усе це запускали з барж поблизу найбільшого мосту у Сіднеї та культового оперного театру. Новий рік одна за одною вже відзначаються країни Азії, зокрема Північна Корея. На головній площі Пхеньяна тисячі людей спостерігали за фейерверками. І за кілька годин 22-й дістанеться Європи, а потім рушить на Захід. Піднесеного настрою не завада ні пандемія, ні погода. Сотні людей прийшли зустріти Новий рік біля ялинки на Софійській площі у столиці. Серед них наша Ірина Розова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Іро, я тебе вітаю. Як настрій твій і тих, хто святкує у центрі Києва? Вітаю, Наталю. Настрій святковий.
традиційно Новий рік на Софійській площі біля ялинки зустрічатиме багато українців. І хоча зараз більш-менш тепло, тут є багато кого, хто вже потрохи зігрівається глінтвейном. На площі працює святковий ярмарок, тож можна купити смаколиків або піти пігрітися у спеціально облаштованих зонах, покататися на ковзанці чи просто сфотографуватися. Для цього тут безліч різноманітних арт-зон. І доки чекаємо 12-ї години, разом із киянами проведжаємо 2021 рік. 21-му вдячні за багато приємних моментів, наприклад, за знайомство. Були і сумні моменти, важкі, але вдалося пережити завдяки тому, що поруч була хороша, надійна людина і за підтримку. Дякуємо, що був з нами. Все добре нехай лишається. І ми впевнено крокуємо у 2022-й. 22-му тільки добра, миру і щоб всі наші сподівання виправдались. Ані погода, ані карантин не змінили планів українців святкувати біля головної ялинки. Щохвилини людей тут більше, вже зараз на Софії тисячі киян та гостей столиці, і ми разом із ними. Тож вітаю всіх телеглядачів із прийдешніми святами, здоров'я вам та найголовніше миру в кожну оселю і нашій країні. Наталю, і тебе зі святами передаю слово. Дякую тобі, Іра. Смачного тобі глінтвейну. Це була Ірина Розова, яка стежить за святкуванням біля головної ялинки країни. Такі у нас сьогодні новини. Святкуйте, радійте, тому що маєте тут і зараз. Лишайте всі страхи позаду і вірте. Вірте не тільки у дива, але й у себе. Обійміть тих, кого любите, і нікуди їх не відпускайте. З Новим роком. Побачимось.